Директор компанії Володимир Усов каже, українською розробкою зацікавилося багато іноземних партнерів, бо поки що в світі немає аналогів цієї технології. З її допомогою можна виготовляти як кінцеві предмети побутового користування, так і керамічні форми для виготовлення металевих деталей, що особливо важливо в космічній та автомобільній сферах. У сфері 3D-печаті наша технологія, так вона зв'язана з екологічними матеріалами, є єдиною, яка може похвастатися, тобто не рекламною, а фактично екологічністю. Интерес нашей технологии был со стороны аэрокосмической сферы, со стороны НАСА были представители, которые интересуются созданием форм для печати или изделий и компонентов из керамики для потенциально новых космических программ. Увесь цикл друку – від підбору хімічного складу сировини до технології постдрукової обробки – в компанії розробили самі. Цікаво, що основний матеріал для керамічного 3D-друку – глину – видобувають в Україні, на Донеччині. Мы провели исследование, каким образом мы хотим получать керамические изделия. Что для этого нужно? Как работает классическая технология? Как работает 3D-печать? Сделали брейншторм, как можно объединить эти технологии между собой. Проверили. Конечно же, с первого раза ничего не получилось. Проверили снова, снова и снова. И на какой-то из итераций мы поняли, что мы можем получать готовое керамическое изделие, используя 3D-печать. В планах винахідників розробити технологію для друку людських кісток, які можна буде використовувати в якості імплантів. Володимир Сухов, «Факти».